У центрі Сваляви невеличкого закарпатського містечка ялинка вже прикрашена, причому не штучна і не привезена з гір, а яка росте тут багато років. Напередодні новорічних свят тамтешні діляться, яким був рік, що минає. Дуже добрий, тому що я завагітніла і родила другу, це друга дівчинка в мене вже. Не дуже добре, але і не дуже погано. Так собі. Мені запам'яталося багато чогось цього року, тому що я багато куди їздила. Пенсіонери чують, це на грані виживання. За ці тарифи, які є, ціни на базари, удивляюся, як люди ще живуть. Розповіли жителі Свалявщини і про свої очікування від нового 2017 року. Мало ліпше 16-го. Щоб всі були здорові, щоб він був щасливим, то добре. Більшої стабільності, можливо, підвищення трошки в зв'язку з тим, що будуть підвищувати заробітну платню, можливо, кращого якогось матеріального статку для сім'ї. І якесь таке позитивне відчуття, що буде рік позитивніший. 2017 рік півня уже не за горами, тож у більшості жителів Свалявського району настрій вже святковий. Більшість з них відзначатимуть Новий рік у колі родини. Мають і побажання для земляків. З Новим роком, Україна, щоб у 2017 році краще було всім людям. Я хотіла побажати людям творчого успіху, щоб вони теж були здорові і всього їм найкращого. Щоб він був щасливий, всі здорові, щоб війна не закінчилась. І хочу пожелати, щоб правительство малось повернулося до людей, до пенсіонерів. А то пенсіонери живуть за межою бідності. Хочеться покращення життя.